Буде проводитися тренувально-навчальна їзда в екстремальних умовах для водіїв-початківців, які мають посвідчення водія, але не мають стажу, десь приблизно так, десь рік, як вони вже за кермом. І також будуть проводитися тренування для тих, хто ще не має посвідчення водія, хто тільки навчається. Тут будуть залучені автошколи. Це вже в нас буде такий великий захід. Раніше ми проводили протягом 3 років, але це було там для всіх бажаючих, а зараз будуть, як я вже вище перечислив, залученням автошколи і водії, які мають стаж менше, ніж 1 рік.